Вітаю всіх глядачів телерадіокомпанії «Рай». Сьогодні неділя, 18 листопада. Підбиваємо підсумки тижня, що минає, і розпочнемо з головного. Автовласники заблокували митницю, вимагають пояснення різкого зростання цін на розмитнення автомобілів. Згадати, як усе починалося, обласне радіо відчинило архіви, де зберігаються перші записи. Кір наступає, медики Прикарпаття закликають населення вакцинуватися. Івано-Франківські автомобілісти заблокували митницю Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області. Усе через встановлення нових тарифів на розмитнення імпортних авто, які почали діяти з початку тижня лише в нашій області. Люди, які купили авто до збільшення цін на мито, тепер не можуть перевезти їх через державний кордон, адже за новими тарифами з них вимагають вдвічі більшу платню за розмитнення. Пікетувальникам таки вдалося зустрітися з начальником митниці і обговорити ситуацію з підвищення тарифів. Іван придбав автомобіль у Литовській Республіці. Перед покупкою поцікавився, скільки коштуватиме розмитнення авто, і орієнтувався саме на ту суму, яку чоловікові назвали. Та коли справа дійшла до розмитнення, виявилося, що платити треба вдвічі більше. Я вирішив не брати ніякі ні євроблях, я вирішив суто законно загнати автомобіль на номерах без порушень всяких нормально. За те, що я чисто законно пригнав для себе автомобіль, мене держава наказує за те, що з мене вимагають, обкрадають фактично ще одну раз таку суму. За що питання? Поки автомобілісти намагаються розібратись у ситуації, придбані авто їм доводиться залишати на платних автостоянках. Платять по 200 гривень в день. Люди, що прийшли на зустріч з начальником митниці, вважають, що підвищення тарифу є не лише необґрунтованим, але й незаконним, бо порівнювали ціни на розмитнення авто в інших областях. Там тарифи не змінились. На моніторах ситуації зовсім різні суми називаються, і скільки ми узнавали по інших областях, це просто є різниця в 1000 євро розмитнення. Тобто одна й та сама машина рахує. Рахувалися одна і та сама машинами і різними брокерами. Брокери там в Тернопільській області рахувалися, та сама машина і брокер рахував Івано-Франківську. Різниця 30 тисяч гривень. Ну, це як мінімум. Автомобілісти вимагають зустрічі з керівником митниці. Той врешті з'являється, однак розмову ведуть за зачиненими дверима. Обуреним автовласникам пояснюють, що правила розмитнення дещо змінилися, а водіїв просто забули попередити про зміни. Це нас мали попередити. Це завжди робиться все дуже бігом і скоро. Що змінюються нові правила. В тестовому режимі було з 25, в тестовому, вибірково працювали. А просто нас не попередили. От і все, як завжди. Коментувати ситуацію на камеру керівник Івано-Франківської митниці пообіцяв у понеділок, 19 листопада. На цей день скликають прес-конференцію. Андрій Соломка, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «Раї». Басейнову раду Дністра створили в Івано-Франківську. Головним завданням новоутвореної структури є забезпечення доброго екологічного та хімічного стану поверхневих вод. Члени басейнової ради представляють інтереси 7 областей України, через які протікає ріка – Львівську, Івано-Франківську, Тернопільську, Чернівецьку, Хмельницьку, Вінницьку та Одеську. Разом представники усіх цих областей працюватимуть над розробкою механізмів збереження екологічної чистоти Дністра. Процес формування басейнових рад розпочався відносно недавно, а тому про результати діяльності таких структур поки що говорити рано. Спосіб управління водними ресурсами за басейновим принципом Україна перейняла у європейських держав. Раніше управління здійснювалось за адміністративно-територіальним принципом. Такий принцип управління за басейновим принципом, він набагато ефективніший, ніж той, який ми мали до сьогодні, фактично, за адміністративно-територіальним принципом. Тому я думаю, що все залежить від того, наскільки ми правильно будемо підходити до цього процесу, наскільки ми будемо дотримуватися тих, скажімо, підсказок, які ми маємо з боку європейських розвинутих країн. Головне завдання басейнової ради – підвищення якості і екологічного стану річок, при яких такі ради створені. Є зовсім чіткі європейські інструменти, як це робити, і нам потрібно почати готувати відповідний план управління річковим басейном. Нам потрібно зрозуміти, які найбільші ризики для Дністра. І, власне, басейнова рада – це платформа, яка буде
де всі зацікавлені сторони дивляться на весь басейн в цілому. Дністровський басейновий комітет створений і у Республіці Молдова, територією якої протікає ріка. Там таку структуру для забезпечення належного екологічного стану Дністра створили ще 4 роки тому. Тепер її представник Дмитро Прока приїхав в Івано-Франківськ, щоб поділитися досвідом роботи комітету. Я приїхав сюди з презентацією, яка, сподіваюсь, буде цікавою присутнім, оскільки ми вже пройшли певний шлях і у нас є досвід. Звичайно, виникали проблеми, нікуди від них не подітися, але загалом досвід дуже позитивний і сьогодні я представлю його тут. Україні, окрім Дністерської, басейнові ради вже сформовані навколо річок Пруту, Сірету, Прип'яті, Тиси, Десни, Дніпра, Дунаю, а також річок Приазов'я та Причорномор'я. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Одне з найбільш заразних захворювань у світі та одна з головних причин дитячої смертності – кір. За показниками захворюваності Івано-Франківська область на сьогодні у трійці лідерів. На Прикарпатті зареєстровано 37 спалахів кору та один летальний випадок. Варто зазначити, що спалахом вважають випадок захворювання щонайменше 3 осіб в межах одного колективу. Медики кажуть, що рекомендуватимуть закривати навчальні заклади на карантин, якщо хворих буде більше 50 осіб. Кір – висококонтагіозне захворювання, що характеризується наявністю спалахів. Прикарпаття є одним з лідерів захворюваності на кір. Найбільше випадків зареєстровано у Івано-Франківську, Надвірній та Ружнятівському районі. Серед хворих – 4 вагітних жінки. З усіх випадків, які в нас є зареєстровано, госпіталізовано на даний час 2625 осіб. З них 9 осіб перебували у палатах інтенсивної терапії. Така складна ситуація із захворюваністю на кір, кажуть медики, склалася через фальшиві довідки про щеплення. У нас зареєстровано на даний час станом на 9 листопада 3816 випадків. З них діти – це 2796 випадків, що становить 73%. Кір відступати не збирається. Медики обов'язково радять робити щеплення. Переріст захворюваності на кір передусім зафіксовано в тих областях, де рівень вакцинації найменший. На Івано-Франківщині рівень вакцинації складає 54%. Має бути вакцинованих 95% і дитячого, і дорослого населення. На нинішній день, фактично на 1 листопада 2018 року, по Івано-Франківській області є всього-навсього 55% вакцинованих дітей першого року життя. І всього-навсього 48% – це є діти, які пройшли друге щеплення проти кору, паротиту і краснухи. Медики запевняють, вакцини для щеплень є. Ті, хто мають отримати планові щеплення, їх отримують. Наступного тижня очікують додаткові дози вакцини із Міністерства охорони здоров'я. Юлія Торконяк, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «РАІ». Техніка готова, сіль та гравій закуплено. Івано-Франківські комунальники розповіли про підготовку до зимового періоду. Так лише муніципальна дорожня компанія цьогоріч закупила суміші гранітного відсіву та солі вдвічі більше, ніж минулого року. При цьому комунальники закликали франківців утриматися від критики після випадання снігу, мовляв, є певний технологічний процес і прибирати усі вулиці одночасно неможливо. Врахували помилки минулих років і цьогоріч до зими підготувалися ретельніше. В цьому комунальники запевняли під час оперативної наради у міського голови Івано-Франківська. Так лише муніципальна дорожня компанія закупила суміші солі та гравію вдвічі більше, ніж минулого року. Ми закупили відсів гранітний з житомирських кар'єрів. Він, в принципі, він є чистий. А то, що друге питання, що дороги стають трошки зимою грізніше, ніж літом, то дуже просто пояснюється тим, що навіть дуже просто порохотяги в такий зимовий період часу не працюють. От і все. Цьогоріч краще підготовлена і техніка, переконують комунальники. Є і необхідна кількість працівників. Однак комунальники закликають франківців не критикувати їх передчасно. Буває диво, що за годину можна прибрати там півметровий сніг. Такого не буває. І, в принципі, в кожній країні європейській люди це розуміють. І навіть якщо є неможливо вийти з дому, тобто людина розуміє, що є певна причина цьому, і не потрібно одразу казати, що хтось щось не працює. Місто підготувалося і підготувалося максимально з того, що ми могли зробити. Що стосується прибирання прибудинкових територій, то в комунальному департаменті наголошують, відповідальність за це несуть управителі будинків. В кожному будинку є управитель. Цьому управителі мешканці справно сплачують кожного місяця квартирну плату.
От в цій квартирній платі є також закладено те, щоб у випадку, коли випаде сніг, той управитель взяв і поприбирав. От більшість будинків на сьогоднішній день управляється не комунальними підприємствами. Також комунальний департамент уклав угоду із підрядником, якого можуть залучити у разі надзвичайної ситуації. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Говорить Івано-Франківськ. Ці слова багато років тому звучали у всіх радіоприймачах і означали, що місту пора прокидатися. Обласне радіо було єдиним і дуже популярним, його слухали усі мешканці регіону. Телебачення розпочало своє мовлення у 1991 році. 8 годин щоденно 40-й канал показував свої програми. Тут виросло не одне покоління журналістів, дикторів, коментаторів та ведучих. Своїми спогадами про перші роки у день працівників радіо, телебачення і зв'язку поділилися відомі прикарпатські журналісти. В ефірі «Прикарпатські новини». Перед мікрофоном Любов Крайня. Вітаю вас. Любов Крайня працює на радіо вже 25 років. Тоді робота над радіоматеріалом починалась з бобінного магнітофону, на якому робився первинний монтаж програм. Із записаних звуків потрібно було вибрати ті, які підходять для ефіру. Одна бобіна, друга бобіна. Тут запис чорновий, а тут уже те, що ми відібрали. Завдяки цим магнітофонам здійснювався запис уже новин, передач, було зведення. Вже готового чистого матеріалу. Робота з бобінами – це справжня гра пальчиків. Магнітофони, з якими журналісти ходили на зйомки, були важкими. Це майже та ж сама студія, яку можна взяти з собою. Але якщо цілий день висити і простояти 2 години, як якийсь концерт іде, ось оце, отакий мікрофон. Та. Дивіться, оцей мікрофон ось тут, сюди. Тут він зберігався. Отако. Раз, намотувалося це, і фактично отут воно і було. Ну, чи тим боком, чи тим. Отако, так, закривалося. Оце з цим ми вирушали. Тут касета, це касетник уже. Богдан Кучер на обласне радіо прийшов у 1986 році з невеликим досвідом роботи. Починав працювати диктором, потім став ведучим мистецьких та музичних програм. А вже 5 років є телевізійником. Про це журналіст мріяв з часів студентства. Був оголошений конкурс дикторів. І конкурс тривав дуже довго. А потім якось дружина мені каже, ну давай спробуй ти. Спочатку Богдан Кучер був ведучим прямих ранкових ефірів на обласному радіо. Приїжджав рано вранці, тому часто доводилось спати у студії, де стояли 2 глибоких крісла. На ранкові ефіри. Ранкові ефіри були цікаві тим, що вони виструнчували твоє слово. Ти завжди знав, що ти в прямому ефірі, і ти розумієш, що твоє перше слово говорить Івано-Франківськ. Це ознака того, що тебе чує Франківське і область, як така. Рідне Прикарпаття, людина і закон, кримінальна хроніка. 50-хвилинні тематичні передачі потребували багато часу та клопіткої праці всього колективу. Передачі того періоду, вони були дуже змістовні, вони були побудовані сюжетно. Це справді був такий зріз певних життя. Багато уваги приділяли музичному оформленню. Музику для програм шукали у спеціальних фонотеках. Матеріалу було надзвичайно багато. І вся інформація про записи фіксувалась у спеціальному журналі. І ось, мені потрібно до моєї передачі якась музика, я йду сюди, тут був такий журнал, я листаю, шукаю ту плівку і несу туди наверх, де вже ми накладаємо ці матеріали, звуки, текст такий корівський і оті фони, які там були. Ось так. Серцем радіо Любов Крайня називає студію, де начитувались новини та програми. От з цієї студії говорив Івано-Франківськ. Ось тут, власне, в цьому приміщенні, тут працював режисер. Ну, режисер, я з великою шаною, завжди з такою вдячністю згадую Юрія Вікторовича Тинькова. Був дуже професійний режисер. Він здійснював всі записи новин, зведення програм уже наших цих тематичних, які виходили ввечері. Усе відбувалось у реальному часі. Якщо випуск новин тривав 20 хвилин, то його запис відбувався близько 40. Адже усі звуки потрібно було прослухати. Ми збирали всі інформації, які писали всі журналісти, готували звукові матеріали, все те компонувалося в папочку і відбирали для випуску і вже компонували, писали ці підводи.
відводків. І ось я тут читаю. Я ж кажу, от я тобі тут лампочки, це вімкнений мікрофон, вимкнений мікрофон. Значить, там з Юрій Вікторович, він показує, коли читати, коли вже зупинитися. Ось комутаційні стійки, які працюють від початку включення радіо і перестали використовуватись зовсім недавно. Тут були дві кнопочки, якими ми переключалися між Києвом і нами. От коли йшла перша програма київська, то ми мовчали. Поки ми входили в ефір, то мусили переключатися, звичайно, вручну. Ну, тепер це вже зовсім по-інакшому. Першим телебаченням у Івано-Франківську став 40-й канал, який розпочав мовлення 1 липня 1991-го. Михайло Маланюк прийшов туди працювати журналістом наступного року після створення каналу. На вже перейменованому каналі 402 став ведучим новин, бо від дикторів в той час вже відмовились. Зробили це для того, аби ефір був живішим та емоційнішим. Тоді не було суфлера і, в принципі, нам доводилося весь текст вивчати на пам'ять. І давали ми тоді, це перший випуск вечірні, це 8 сюжетів. На кожен з сюжетів була окрема касета, яку під час прямого ефіру оперативно опускали в шахту магнітофона. З таким багажем журналістів, там у нас, скажімо, офіс був, де катедра, а студія запису і трансляції була на Ребета. І ми от цілу сумку касет везли на студію вечором, 19 годин, 19.30 ми виходили в першому ефірі. І в 19 годині, чи зима, чи літо, чи дощ, чи сніг, ми їхали туди. Сьогодні все набагато простіше. Радіо та телебачення глядачам та слухачам доступне цілодобово, а техніка професійніша. Заплющ очі, дивись серцем. Першу тифлоекскурсію з історичними пам'ятками провели у Івано-Франківську. Для незрячих людей студенти підготували розповіді, проекти про 7 архітектурних та археологічних пам'яток міста. Незрячі теж хочуть відчувати себе повноцінними членами суспільства та знати історію. Саме тому для них організували тифлоекскурсію історичними місцями Івано-Франківська. До цього люди з вадами зору встигли побувати у музеї писанкарства в Коломиї та відвідати маня. Авський скит. Мною у плані. Мала 9 поверхів і вежу, яку він чав кухню. На рівні 5-го поверху містився годинник з 4 циферблатами, які кожні 15 хвилин відбивали. Ось так бачать довколишній світ люди незрячі або ті, хто має проблеми із зором. Тифло з грецької означає сліпий. Вони бачать навколишній світ руками, на дотик або на слух, коли їм про нього розповідають. Люблю, хочу знати, до мене багато друзів приїздить і десь так само хочеться пройтися і знати, що їм розповідати. Я залежно, ну можна воно його помацати чи не можна, можна почути. І хто так можна і розповісти по-різному, ну значить можна, а ні, то проблемно. Ми живемо тут, я вже 60 років живу тут, а багато чого не знаю. Тому що знаємо, що є ратуша, знаємо, що є палац Потоцьких, а що там конкретно, ну знаємо, що був госпіталь колись, а так ніколи нічого не знаємо. Ідея тифлоекскурсії виникла у керівника проекту «Заплющ очі, дивись серцем» Ростислава Комаренка. Раніше такі екскурсії вже проводив, але у Івано-Франківську робить таке вперше. Це перша тифлоекскурсія по і пішохідна тим більше, і автобусна перша, яка існує, ну, яка відбудеться в Франківську. В Прикарпатті такого нема. На Прикарпатті в самому Франківську живе 330 людей з порушенням зору. Ну, активних десь порядка 180-200. План тифлоекскурсії та розповіді про архітектурні пам'ятки в деталях продумували студенти Прикарпатського університету. Готувались особливо ретельно, адже вони мали в деталях описати незрячим людям те, про що розповідають. Вони прониклися саме потребою адаптувати екскурсії до людей з вадами зору. І, звичайно, їм це близьке, адже це студенти факультету туризму. Люди з вадами зору ніколи не сидять на місці в чотирьох стінах. Вони активно проводять свій час, мандрують країною, їздять у музеї та відвідують виставки. Однак часто експонати для них недоступні. Дуже шкода, що більшість експонатів знаходяться в музеях під склом. Тому важливо, щоб був роздатковий матеріал шрифтом Брайля. Можливо, це будуть копії експонатів деякі, щоб люди могли відчути на дотик,
Якщо це архітектурна будівля, то, звісно, людям потрібно описати такі елементи, які ми бачимо самі, і нам здається, що це просто. У тифлоекскурсії взяло участь 16 людей з вадами зору. Розпочали з ратуші. Також відвідали Палац Потоцьких, Вірменський собор, Тисменицьку браму, Станіславську фортецю, Собор Святого Воскресіння, колегіальний костел Діви Марії та готель Дністер. Кажуть, було б добре, якби поряд із такими історичними архітектурними об'єктами, як це є в інших країнах, встановили макети, які можна було б помацати. Юлія Торконяк, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Раї». У селі Клубівці Тисменецького району завершили реконструкцію місцевої загальноосвітньої школи. Роботи тривали 2 роки. Окрім реконструкції школи, також добудували спортивну залу та допоміжні приміщення. Навчальний заклад планували реконструювати ще у 2011 році, адже старе приміщення знаходилось у незадовільному стані, а нещодавно його визнали аварійним. Спершу планували лише відреставрувати будівлю школи, але в процесі вирішили ще й спортзал дітям зробити. Досі вони займалися у невеликій спортивній кімнаті, та й вона була жахливою. Юстина Самборська навчається у цій школі. Зараз дівчина у 8 класі. Каже, через аварійний стан старої спортивної кімнати там неможливо було повноцінно займатися фізкультурою. Вчитель наш казав, що ми сильно, коли ми грали там волейбол або ще щось, казав, що ми сильно не били м'ячем, бо стіни можуть падати. Тепер вона визнана аварійною. Тоді ми бачили, що воно, так знаєте, на хлопський розум, що воно в поганому стані, але на даний час цього року вона визнана аварійною. Ми колись будували, фундамент не клали, а там залито такими засобами, як шлак, і вона, стіни розвалюються, розходяться. Ідея будівництва спортзалу виникла ще у 2011 році, каже директор школи Володимир Пронюк. Але так і зависла на стадії ідеї. У 2012 році ми вийшли на виготовлення проектно-кошторисної документації. Ну і був період десь 2 роки, поки ця документація просто лежала в шуфляді. Вишукували кошти. І дякувати Богу, у 2015 році, в листопаді, коли виграли черговий обласний конкурс проєктів розвитку місцевого самоврядування, справа рушилася. Загалом бюджет проєкту реконструкції приміщення школи із добудовою спортзалу склав майже 7 мільйонів гривень. Фінансувалися роботи із державного, обласного, районного та місцевого бюджету. Цей результат став можливий тільки завдяки тому, що тут зійшлися спільно думкою про те, що потрібно будувати цей спортивний комплекс, і місцева влада, і обласна влада. І ми ще заручилися допомогою державного бюджету. Фактично в рівних частках були вкладені сюди кошти з бюджетів 4 рівнів. Це є сільський бюджет, районний бюджет, обласний і державний. Коли почали проєктувальні роботи, зрозуміли, що якщо давати хорошу якість освіти, давати хороші умови для навчального процесу, для різних видів гуртків і так далі, без спортзалу не обійтися. У новому спортзалі діти мають змогу займатися різними видами спорту – баскетболом, футболом, волейболом, а також гімнастикою. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Скуштувати смачний бограч, ліндвейн чи запечені гарбузи, аби допомогти собакам. В Івано-Франківську в рамках щомісячного арт-базарчику «Штефкова валіза» відбулася благодійна акція «Добра справа для пса». Волонтери збирали кошти на купівлю 2 вольєрів для перетримки тварин. Зараз 40 собак коштом благодійників отримують на території лісокомбінату. Із настанням зими тваринам не буде де жити. Побували на благодійній акції і наші журналісти. Зробити добру справу для собак волонтери вирішили у дворі біля будівлі просвіти. Тут усі бажаючі могли почастуватися гліндвейном та бограчем. Основна мета акції – зібрати кошти на вольєри для собак, які зараз перебувають на перетримці на території лісокомбінату. 40 собак, які утримуються на території лісокомбінату. В принципі, ці собаки, основна ціль – це їх прилаштувати. Зараз там є кілька вольєрів, але перед зимою є вольєри, які дуже наповнені псами, по 5-6 штуки. Ми хочемо, маючи певну ще територію, докупити 2 вольєри. Вольєр в середньому коштує там 10 тисяч гривень. Це вже відповідно будуть реалізовувати волонтери. Наша, в принципі, місія взагалі привернути увагу до цієї проблеми у Франківську. До допомоги собакам долучився і відомий в Івано-Франківську шеф-кухар Дарвін Сиденьо. Для франківців він приготував гарбузовий бограч, рецепт якого він вивчив на Закарпатті. Зізнається, благодійність для нього завжди була на першому місці. Благодійність – це для мене повага. Повага для людей, які, по-перше, організують цей івент. Тому треба мати сила волі, щоб організувати такий івент. І для того, щоб
набрати фонду для таких песиків, які вони живуть на вулиці, то що зараз зима починається, купити новий вольєр, це дуже дорого. Благодійна акція відбулася в рамках щомісячного арт-базарчика «Штефкова валіза». Організатори, окрім творчих виставок, регулярно долучаються до благодійності. Ми щомісяця збираємось, робимо таку платформу для творчих людей, які можуть прийти презентувати себе, що є такий талант франківську, бо вони десь сидять, ніхто про них не знає. Вони можуть продавати свої твори. У нас щомісяця є така благодійна річ, коли люди приносять одяг, взуття для сімей, які не мають взагалі нічого, ми їх розвозимо. Долучитися до благодійності можуть усі бажаючі. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ. Це всі важливі новини Прикарпаття за цей тиждень. Після короткої рекламної паузи інформаційну картину доповнять повідомлення з інших областей України. Дякую, що залишаєтесь з нами. Попереду новини України. На позиції під Горлівкою заходимо під звуки вибухів та кулеметні черги. Бійці пояснюють, ворог обстріляв позиції з РПГ. Одна з гранат розірвалася просто над головами. Довелося з кулемету змусити противника замовчати. Другого виходу немає. Ми ж не будемо теж мовчати. Вони будуть стріляти, ми будемо мовчати на них смотрети. Тим більше, ми замітили пару шляп. Ми почали туди стріляти. Ви їх бачите там, да, трошки? Ну, з біноклем ми їх видимо, звісно. Допікає бійцям ворожий снайпер. Олександр розповідає, днями його побратима від кулі калібру 7,62 вберегло декілька сантиметрів захисної стіни. 9 утра, мабуть, або навіть, може, того раніше. Почули роботи в пулемет. Ну, всі повискакували ж туди. Хто раніше вскочив, отак вискочив, хто пізніше, ну там плюс-мінус. І напарник робив з пулемета, а другий дивився, від куди виходи йдуть. І от іменно там, де він дивився, тільки став бінокль, взяв в руки, там буквально, ну я не знаю, 15 секунд. І зайшла пуля, і, ну, в общем, під Богом ходить пара. Буває, до позиції української армії намагаються підлізти ворожі диверсанти. Питаються підлізти, особливо на ту посадку, яка тут знаходиться. Ну, це дуже рідко. Щоправда, досі ці вилазки добром для ворога не закінчувалися. Сусідні підрозділи працюють у постійній комунікації одне з одним. Коли бачите, тоді стріляють. Стріляють вони трасерами. Тобто вони вказують направлення, і ми розуміємо. Подивилися в бінокль, дійсно там яка-то суета йде. І допомагаємо. І з двох сторін працюєте? Буває таке, так. Да. Ну, це рідко, в принципі, буває таке, але буває. Там ночі нахід. Стріляють тільки з розрішення. Яри та посадки – дуже вигідні для диверсантів. Копати доводилося під обстрілами ворога, який дуже не хотів втрачати вигідне становище. Ми робили, ми копали. Ми коли зайшли сюди, 60 метрів було всього копа. На даний момент 200 ще. Має такий позивний не випадково, адже на одній позиції служить разом зі своїм зятем. Коли під Авдіївкою, рядом на сусідніх позиціях, і я навіть не знав, що він був. Тепер вони служать в одному підрозділі. Прийшлося прийти сюди, щоб його оберігати. Опиту трошки мало, так що треба смотрити. В українській армії немає поняття молодий чи старий, немає жодних позастатутних відносин, адже всі роблять спільну справу. Проте старші бійці відчувають відповідальність за молодих що хлопців. Що ми зараз бачимо? 19-20 років. Вони продовжують гинути. А з ким ми лишимось потім? Нашу тоді ми тут воюємо. Петруха 15 років пропрацював металургом. Він міг не йти на війну, але це не про нього. Відслужив мобілізацію, трохи посидів вдома і знову повернувся. Він ні на що не скаржиться. Єдине хоче, щоб люди не забували, що йде війна. Люди забули те, що творилось тут 14-15. Забули цей страх, забули, які покидьки до нас йдуть, забули це відчуття великої крові і розпачі матерів. Люди України забули це. Це добре, але хотіли, щоб якийсь досвід був врахований. Цих чоловіків чекають вдома, чекають живими, але поки війна не закінчилася, вони будуть тут.
У квартирі наче на вулиці. Люди кутаються у ковдри та верхній одяг. Півмільйона українців опинилися без тепла. Критична ситуація у Смілі. 80% населення мріють про гарячі батареї. 11 шкіл не працює. З міської лікарні пацієнтів евакуюють. Це другий за 32-33 рік. Геноцид. Змерзлі мешканці не витримали і поїхали до Києва на мітинг під Кабмін. Адже звідки ті борги, через які Нафтогаз не вмикає опалення у місті, не розуміють. Всі люди платять кожен місяць, і пенсіонери, і всі, хто, ну, хто спроможний це робити, всі платять. Засідання Кабінету міністрів Гройсман розпочинає з теми тепла. Показово стукає кулаком по столу і пафосно розповідає, як бореться з холодом у квартирах. Я вчора до пізної ночі займався тим, щоб відновити Херсон. Відновили сьогодні. Вторить Володимиру Гройсману і віце-прем'єр-міністр. Мовляв, гроші на місцях мають бути. Проте керівники у регіонах просто не вміють їх раціонально і вчасно використовувати. Ви в той же час на стимулюючі виплати за інтенсивність праці, за напруженість робітникам, по інформації Черкаської ОДА, робітникам міської ради Сміли було виплачено 10 мільйонів гривень. Тоді Гройсман починає міських голів залякувати звільненням, хоч це і не в його компетенції. А якщо мова йде про те, що якісь мери не вміють це зробити, будемо звертатися до парламенту, відсторонювати їх від займаних посад. Мені набридло, просто набридло. Чому ж трапилася така ситуація, Гройсман міг почути особисто від міського голови Сміли. Той приїхав на засідання, проте усередину його не пустили. Мені анулювали запрошення на засідання Кабміну. Від міського голови запуск тепла не залежить, пояснюють активісти Сміли. Адже Нафтогаз вимагає від міста сплатити борги приватної компанії «Сміленергоінвест», яка 7 років забезпечувала місто теплом, а це 86 мільйонів гривень. НАК «Нафтогаз» не надає номінації, ліміти на отримання газу. У нас зараз біля кожної котельні видимий обріз, обрізані труби газопостачання. Такі ситуації виникають з двох причин, розповідає експерт. Через те, що теплопостачанням займаються нечесні компанії, які розкрадають гроші, або ж через те, що зі зростанням тарифів зростають і борги теплокомуненерго. І буває так, що Міністерство фінансів невчасно з запізненням гасить субсидії, і тоді відповідно в теплокомуненерго з'являються борги перед НАК «Нафтогазом». Борги акумулюються, збільшують. Поки ж ситуацію у Смілі спробує вирішити уряд. Комісія на чолі із віце-прем'єр-міністром Зубком завтра вирушає в Черкаську область. Між ними трошки більше 3 кілометрів. Києво-Печерська лавра чи не головний офіс Московського патріархату в Україні і виставковий центр «Український дім» стали місцями, де розгорнулася справжня політична війна. А все через зустріч Петра Порошенка та митрополитів. Планували поговорити, як буде діяти Московська церква в Україні після надання Томосу. Але священики відмовили їхати до президента і поставили ледь не ультиматум – хай президент приїжджає в лавру. І розіслали усім своїм архієреям запрошення на собор, наголосивши, явка обов'язкова. Ну, власне, питання, які мав обговорювати президент, стосується суто церковного життя. Тому всі церковні питання мають вирішуватися лише на церковній площадці і архієреями, тобто тими людьми, які уповноважені до цього. Собор – просто метод утримувати єпископів у лаврі та не дати їм можливість самостійно поїхати до президента. Тож, проігнорувавши пропозицію Петра Порошенка, митрополити таки зібрались, але без президента і в лаврських стінах. Результат своїх зборів оголосили за кілька годин. І тут також без несподіванок. Українська православна церква Московського патріархату не братиме участі у створенні єдиної української церкви. І слідом за російською православною церквою розриває усі зв'язки із Константинополем. Таким чином, керівники Московського патріархату продемонстрували очевидне небажання йти на компроміс та повну залежність від Кремля. Ані мова ультимативних вимог, ані проведення засідання синоду за сценарієм, вірогідно надісланим із Москви, не здатні зірвати процес створення Української помісної православної церкви.
Тим часом Московська церква намагається тиснути на офіційний Київ через простих людей. У Запоріжжі у всіх храмах Московського патріархату цілий день молилися за раба Божого Петра і його мудрість. Ми молимося, щоб це було все по Божій милості, по Божій волі, щоб Господь укріпив наших пастирів, щоб вони всі витримали всі іскушення, все-таки президент, і, ну, в общем, ви розумієте, о чому я говорю. Тим часом в адміністрації президента заявили і надалі готові до будь-якого діалогу заради об'єднання церков. Якщо раптом Московський патріархат в Україні передумає, двері Українського дому залишаються відкритими. Акторка театру імені Зеньковецької озвучує фільми для незрячих. Один із наступних – Іван Сила. Жінка каже, перш ніж приступати до справи, варто усвідомити, наскільки твір буде складним для розуміння незрячої людині. Підвісний міст з'єднує два береги Ірської річки. Через міст крокує хлопчина з наплечником. Якщо, скажімо, є така можливість, сказати, яка ж гарна ця героїня, в яку закоханий герой, які в неї очі, які незрячу людині все цікаво знати, яке в неї волосся чудово, як воно в неї зібрик, чи якщо є можливість сказати про зач. А це вже готова стрічка. Той, хто пройшов крізь вогонь Миколи Іллєнка. Над нею працювали майже 2 місяці. Іван дивиться, чекаючи її реакції. Дівчина сміється. Серед глядачів і 37-річна Оксана, яка на подібний показ прийшла вперше. За рахунок аудіоскрипції я можу бачити так, як бачать інші люди, і розуміти все, що відбувається. Фільм «Поводир і щоденник пам'яті», так, і 3 діскаверівські фільми, тобто це 5, а решта поза 50, поза півсотні – це мультиплікаційні фільми з аудіодескрипцією. До кінця цього року незрячим мають показати ще фільм «Стрімголов» та «Іван Сила». З наступного готуватимуть аудіодескрипцію для ще кількох фільмів. Ми дуже часто проїжджаємо, і нас завжди цікавить смак яблук, що це домашнє яблучко. От і тому рішили попробувати. Магазинчику біля траси у селі Банюни на Львівщині Галина купує вперше, хоча їздить цим шляхом часто. Асортимент скромний – яблука, гарбузи, сік, варення. Тут діє система самообслуговування. Сам вибираєш товар та зважуєш. А ще принцип довіри – продавця немає, а замість каси – 3-літрова банка. Власник такої торгової точки Михайло першу точку самообслуговування при дорозі відкрив у серпні. Тепер має вже таких 3. Цього року яблука зародили були надлишки яблук, а ми маємо 10 гектарів саду. Прийшли, виставили, пішли смо додому віддихати. Зранку прийшли повна банка грошей. Цікаво стало. І все, і після того зав'язалась така контора. Усі продукти домашні, з власного городу. Магазинчик працює цілодобово. Товар чоловік не перераховує. Ну, купувати купують, але чи зникало, я доказів не маю, значить не зникало. Забираємо гроші, 2-3 рази на день забираємо. Хоче навчити наш народ культури, щоб ми знали не красти, а працювати. А це вже Львів. Місяць тому місцеві ресторатори провели унікальну для України акцію – відкритий чек. Теж за принципом довіри. Людям запропонували сплатити стільки, скільки вони вважають за потрібне. Гість приходить до нас в ресторан, він отримує меню, він замовляє все, що хоче. І коли йому приносять рахунок, він платить не по рахунку, а стільки, скільки він рахує за потрібне. Ну, крім алкоголю. Та реакція людей в багатьох закладах змусила завершити акцію достроково. Чимало відвідувачі платили копійки. Навіть такі випадки були, що залишало тільки 5 гривень за суму чеку. То чому ж в одному випадку принцип довіри спрацював, а в іншому – ні? Не на руку ресторатора могла спрацювати реклама, переконана психолог Лариса Дідковська. Адже акцію «Відкритий чек» заздалегідь проанонсували і тим вирішили скористати певна категорія людей. Ще одним чинником різної поведінки людей могла стати класова конфронтація. Якщо я власник ресторану, то що може думати про себе відвідувач? Ха, ну це точно не бідна людина, правда ж? Ха, це точно людина, яка на мені заробляє, людина, яка має гроші, якщо я їй не заплачу. То це про те, що я просто тепер використаю її, бо, наприклад, вона може використовує мене. Якщо це вуличний продавець, який виростив щось на своєму городі, якщо він пропонує це іншим людям, ну то це трохи інакше, ніж власник мережі ресторанів, правда ж? І до нього я можу мати більше такого
відповідального ставлення. Живемо ми в атмосфері довіри та безпеки залежить і від нас самих, нагадує психолог. І фахівці це не раз підтверджували експериментами. У 80-х два американських вчених навіть розробили теорію розбитих вікон. Якщо розбите вікно у будівлі вчасно не замінити, то шансів, що вибіть і інші, більше. Безлад довкола спонукає людей забувати про правила. І навпаки. Це були новини України. Підіб'ємо підсумки міжнародних новин. Щонайменше 14 людей загинуло в бразильському місті Нітерой внаслідок суву. Ще 11 витягли з-під завалів живими, серед них двоє дітей. Кількох місцевих жителів вважають зниклими безвісти. Я змогла забрати кількох своїх племінників. Вони зараз у лікарні. Двоє моїх дітей і чоловік теж у лікарні. А моя 8-річна племінниця пропала безвісти. Місто Нітерой розташоване в штаті Ріо-де-Жанейро. ЗСУВ пошкодив 9 житлових будинків і піцерію. Перед трагедією впродовж кількох днів ішли зливи. У рятувальній операції бере участь понад 200 фахівців, зокрема 80 пожежників. Багатьох врятованих витягли з-під бетонних плит. Більшу частину з них виявили пошукові собаки. ЗСУВи у штаті Ріо-де-Жанейро сходять часто. Водночас нерідко страждають люди. Багато хто живе на пагорбах, а будинки часто побудовано без дозволу влади і дотримання норм безпеки. На китайській виставці імпорту в Шанхаї показали кардіостимулятор, який назвали найменшим у світі. Розробила його ірландська компанія Medtronic. Важить капсула приблизно 1,7 грама. На відміну від своїх аналогів, яким потрібна спеціальна кишенька біля серця та імплантація генератора електродів, мікро працює прямо всередині правого шлуночка. Мікр – це не свинцевий кардіостимулятор без електродів, тому коли його імплантувати, то шрамів не буде. Пацієнт його не відчуває, він просто тихо працює в тілі. Також, оскільки немає дротів, то вірогідність появи ускладнень падає на 61%. Помістити пристрій можна через катетер, який пускають веною в ділянці стегна. Потрапивши в серце, апарат кріпиться до м'язів шлуночка і визначає відхилення серцевого ритму. Його батарея працює 10-12 років. Також на виставці показали міні-сканер для МРТ. Він називається «Неонатал» і обладнаний спеціальним піддоном для немовлят. Розробила його компанія Time Medical. Ми встановили інкубатор для немовлят. У ньому підтримується необхідна для дітей температура, вологість і рівень кисню. Якщо новонароджений у критичному стані, то вести його з реанімації в кабінет радіології надто небезпечно. Китайці дуже цікавляться іноземними брендами, і це сприяє зростанню китайського імпортного ринку. Французькі автомобілісти дедалі більше невдоволені зростанням цін на бензин. Багато хто каже, що це боляче б'є по їхньому гаманцю і купівельній спроможності. Активніше про це заговорили, коли влада вирішила поступово збільшувати податок на пальне. Як наслідок, до наступного року дизель подорожчає на 6,5 євроцентів, а бензин – на 2,9 євроцента. Сказати по правді, чиновники подорожують на приватних літаках, і величезні лайнери забруднюють повітря. Не думаю, що ті, хто щодня їздить на невеликій машині, забруднюють більше за всіх. Гадаю, можна владцям слід бути прикладом. Добре було б, щоб вони їздили велосипедами, якщо живуть у Парижі, чи частіше користувалися поїздом. Можливо, це вплинуло би більше. Невдоволення зростає і вже перейшло в дії. На 17 листопада заплановано загальну маніфестацію. Влада каже, що підвищення цін пов'язане зі зростанням вартості нафти, а також, що податок на дизель має зменшити обсяг використання цього пального, яке забруднює атмосферу. Макрон своєю чергою обіцяє пільги для тих громадян, які щодня їздять по 30-40 кілометрів до роботи. Однак багатьох таке становище не влаштовує. Так, введено податок на пальне, щоб підтримувати екологію та інші види громадського транспорту. Я не вірю в це. Переважно це для того, щоб держава отримала гроші. Державні гроші – це наші гроші. Я вас запевняю, усе буде більш прозоро. За цей рік ціни на бензин у Франції зросли на 15%, а дизельне пальне подорожчало на 23%.
Це були всі важливі події, які мали місце на Прикарпатті протягом тижня. Вся команда телерадіокомпанії «Рай» бажає вам хороших вихідних та лише добрих новин. До зустрічі в ефірі!